Всі відтінки зеленого. Прилавки закарпатських ринків буквально ломляться від домашньої зеленини. Ось це булька 15-10 гривень. Так, що ще у вас? Укропчик теж 10 гривень. Петрушечка 10. Щавель 15, рукола 25. Укроп, петрушка, цибуля, а ще щавель, рукола та шпинат. Усю цю салатну зелень пані Ольга виростила самостійно на Мукачівщині. Все, що тут є, все своє вирощено вдома. А чому заморські? В нас то руки з другого міста висять, як у заморчан. Ціни цього року, каже, не змінилися. Чого не скажеш про вартість молодої капусти? Капуста? Думаю, що раніше прийшла, чуть-чуть. Ну, дуже тяжко вирощувати. Не лим капусту, але все тяжко вирощувати. Особливо, коли дождя нема, треба поливати. Капуста дорога – 50-45, коли як. Тим часом вже дещо впала в ціні редиска. Редиска то по одному посіємо, а потім поливаємо, вибираємо. Полоти не треба, то розсаду не треба вирощувати так, як на капусту, і все. Редисочка 20-15. Поки що парникові, але вже свої, закарпатські. Ранні огірки. Пані привезла з Лучок. Розказує, скільки править за кілограм. Домашні огірки. Ціна 90 гривень. Беруть, як беруть. По 2-3 штуки, а як. Їсти треба все рівно. Ужгородці розповідають, ціни на ранню городину вражають, тому купують обмежено. Ви знаєте, якщо б моя пенсія піднімалася так, як це піднімає всі ціни, я би не мав нічого проти, але пенсія залишила на тому, а ціни виросли практично в 2,5 рази, 3. Ніколи не було, щоб у травні молода капуста коштувала 50 гривень. Такого не було. Вистачає. Головне – на дурниці не тратити. А тут дуже важко це зробити. Та продавці кажуть, ціни на пальне та й, власне, на насіння здорожчали, тому змушені були підняти вартість продукції. Однак прогнозують зниження цін вже у кінці травня.